З прифронтових територій до Дніпропетровської дитячої клінічної лікарні привезли 13 дітей від 2 до 15 років. Усі мають складні діагнози. Їх будуть уточнювати під час повторного обстеження вже у Дніпрі. У рамках проєкту «Допомога йде» діти безкоштовно отримують і планову, і термінову медичну допомогу. З січня минулого року лікарі прийняли з так званої «сірої зони» більше тисячі дітей, із них близько 800 прооперували. У дитини було кровоизлияние з інсультом. Вот, последствия у нас ручка не работает, ножка не работает, и тут такой нам шанс дали, как бы ребенка бесплатно восстановить. Мы приехали, мы еще даже не можем понять, как, где, что, к чему, и в то же время уже столько к детям подхода. Вот, надеемся, что нам, конечно, врачи помогут.